А, привіт. Все, можна вітатись, так? Та. Точно? Та. Ну ти дивись, щоб записало. Коротше, всім привіт! Сьогодні ми будемо страдати фігньою. Коротше, що нам потрібно робити? Нам потрібно взяти якусь пісню любову. Я вже знайшов таку пісню, яку Діма ніколи в своєму житті не заспіває, не реверсує її по-нормальному. Нам потрібно, значить, заспівати любу пісню, потім її реверсирувати, кинути одне одному, і тоді заспівати по реверсу, і реверсирувати, і знов кинути одне одному. Ой, верніше вгадати, що це було. І всім привіт! Як ви вже зрозуміли, сьогодні буде дуже цікаве відео. Адже нам треба взяти пісню, її заспівати своїм голосом, перевернути задом наперед, кинути це іншому, тоді інший має її заспівати своїм голосом, перевернути це назад, а в кінці зрівняємо, чи схожа ця пісня з початковим варіантом. А зараз не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, а також підпишіться на мій телеграм-канал та Discord-сервер. Там ви дізнаєтесь багато нового і будете знати про вихід відео набагато швидше. Вот. Такі діла. Дякую всім за увагу. Всім приємного перегляду. Я пішов записувати. Моє завдання вибрати якусь пісню, але яку я не знаю. Треба щось таке, щоб Іван знав і міг вгадати. Але щоб це не було дуже легко. Ти така файна, вай, вай, як музика, грай, грай, я розпишу трамвай, ти яка ти файна. Ти така файна, вай, вай, як музика, грай, грай, я розпишу трамвай, ти яка ти файна. Мені здається, це ідеальний кусочок, тепер треба його записати. Треба обрізати цей кусочок, щоб можна було вибрати. Ну, я думаю, приспіва достатньо буде. Давайте ось до це. О! Супер. Так, тепер це треба налаштувати, щоб я міг це поспівати зараз. Ти така файна, вай-вай, як музика, грай-грай, я розпишу трамвай. Ти така файна, така файна, вай-вай, як музика, грай-грай, я розпишу трамвай, те яка ти файна. Супер, тільки тут трошки збільшим, десь з цього моменту, а тут чуть-чуть нижче. Все, тепер це треба взяти, реверснути. Оп, тут чуть-чуть обрізати. О, мені вже скинув Іван. Я тобі скинув, скачуй. Ага. Я перший пробую. Давай я починаю. Давай. Я фафакер, я в мардуші псора, я ракизумка, я ван, я фафакер. Ну я скажу так, я там чуть-чуть з текстом заплужив, буквально трошки. Ага. Йоп, як це? Ну все, позакривайтесь, будь ласка. Все, давай так, в тебе є якісь ідеї, що це? Калуш, ти така файна. Ну, добре. По суті, ти вгадав? Так? Але щось не дуже похоже. Щось в цьому є. Тепер моя черга. Чекай, що навіть моя не слухав. Перші враження. Щось на німецькому. Удачі. Гоп-пись. Зе-зе-даб-зе-дуб. Чуть-чуть трешмич. Ти за цим цікаво наблюдати. Му-му-му-му. О, імба, а що далі? Вони вони нас.
Гон... Що? Що? Ще раз. Є якісь догадки, що це? Мені чи здається, що теж щось з калошом пов'язане. Так. Бо тут ця частина в кінці, це дуже похоже на той репчик. Завжди там є від калоша. Угу. А знаєш, як я поняв, що це файна? Як? Бо типа по ось цьому твому тону, як ти співаєш. Я, чекай, що, я думаю, це щось типу або тіпок, або щось таке. Ну ти вгадав. О, ура. Ну слухай, як ти думаєш, буду похоже чи ні? Не знаю, ну давай слухаємо. Будеш вадиш зіпого, будеш вадиш зіпого, будеш вадиш зіпого, будеш вадиш зіпого, будеш вадиш зіпого. Ти вгадав, я думаю. Та, це особливо, ці моменти дуже гарно вийшли. Будеш вадиш зіпого, будеш вадиш зіпого, будеш вадиш зіпого, будеш вадиш. Вибачайте, панове, но мені потрібно йти, тому що у мене за вікном зараз твориться ужас. Тому, де ти це в відео вставив, Гантон? Та я вставлю. Але я не знаю, коли воно вийде. Якщо що, зараз 14.04.2024, коли воно вийде, я поняття не маю. Йой, ну не суть. Коротше, все, всім до побачення. 14.04 було гроза в селі Шумляни. От, тому мені потрібно ось на такій чудовій ноті, на пісні «Тіпок» від Дмитра, мені потрібно йти. Всім до побачення. Дякую.